Сьогодні виповнюється 75 років від початку масових розстрілів в Бабиному Яру. Саме 29 вересня 41-го року на заклик німецької окупаційної влади зібратися на Лук'янівській площі відгукнулися тисячі євреїв, які не знали, куди їх ведуть і навіщо. Лише впродовж двох днів 29 і 30 вересня в Бабиному Яру стратили понад 33 тисячі людей. Жахіття тривали до серпня 43-го. Окрім євреїв, тут розстрілювали ромів, борців українського національного спротиву та червоноармійців. Загалом упродовж двох років тут розстріляли до 150 тисяч людей. Сьогодні в Бабиному Яру протягом дня відбуваються жалобні заходи. О 12-й за київським часом небайдужі вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.